Вечір добрий. З вами Данило Мокрик і це «Ексклюзив» на Зіку. Сьогодні у нас в гостях народний депутат від радикальної партії Олега Ляшка, пан Віктор Галасюк. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Вікторе, поговоримо в основному про проект бюджету на 2017 рік, який 15 вересня представив прем'єр Володимир Гройсман. Для початку, скажіть, які взагалі перспективи в цього проекту у Верховній Раді? Ви знаєте, якщо говорити про якість цього бюджету, то викликає серйозні застереження і є низка таких необхідності радикальних змін до цього законопроекту. Адже бюджет можна наповнювати за рахунок кількох головних моделей. Одна модель – це за рахунок роздування, роздмухування інфляції, за рахунок закордонних кредитів. На жаль, це те, що ми більше бачимо в цьому бюджеті. Інший варіант – значно більш природній, більш складний, але він єдиний правильний – це наповнювати бюджет за рахунок збільшення інвестицій, обсягів виробництва і експорту. Так от, Пане Вікторе, сьогодні ми вносимо пропозиції для того, щоб якраз перейти від цього першого варіанту до другого. Ну, давайте зразу почнемо з дохідної частини. Вона наступного року має становити 877 мільярдів гривень. Це на 17% більше, ніж цього року було. За рахунок чого? Ну, якраз великі застереження викликають в тому числі формування дохідної частини бюджету. Бо коли ми дивимося бюджет, то ми бачимо, що базові показники які? 3% прогнозує уряд економічне зростання, 8% інфляцію. Да? В сумі це дає 11%. Разом з тим, коли ми бачимо основні статті дохідної частини, то, наприклад, податок на прибуток підприємств зростають надходження на 19%. Тобто, зростання економіки і інфляція 11%, а податок на прибуток 19. Це при тому, що уряд декларує, що не будуть підвищуватись податки. Чи якщо ми дивимося статтю «Внутрішні податки на товари і послуги», то там взагалі 24% зростання. Моя думка як економіста, що уряд, по суті, закладає приховану інфляцію і розуміє, що насправді інфляція буде не 8%, а вище, і за рахунок того вони хочуть профінансувати видатки бюджету. Тобто низка доходів державного бюджету, вони, по суті, є дутими, такими, які, очевидно, не будуть відповідати реальності. Або інші статті. От беремо така велика стаття, на наступний рік закладається значить, отримати кошти, які мають бути конфісковані корупційні доходи, да, в сумі 10,5 мільярдів гривень. Так? А як це можна спрогнозувати взагалі? От дивіться, по-перше, як це можна спрогнозувати? По-друге, на цей рік закладена проєкт 16-го року, закладена 7,8 мільярди гривень. Да? Але при цьому фактично до бюджету взяли тільки 80 тисяч гривень. Тобто майже 8 мільярдів запланували, а взяли 80 тисяч. Так, таке, ну, це саме, дефіцит серйозний. Таке саме питання до наступного року, тому ми вбачаємо серйозні в цьому проблеми. Саме тому фракція Радикальної партії запропонувала 15 законодавчих пріоритетів, за рахунок якого ми маємо реально наповнити бюджет, а також забезпечити підвищення соціальних стандартів в країні. Серед таких ініціатив... Перш ніж ми до них перейдемо. Ми перейдемо обов'язково до цього списку, але я хочу, щоб ви резюмували. Тобто оці слова Володимира Гройсмана про те, що цей бюджет є перший чесний і збалансований бюджет в Україні, не відповідають дійсності. Ну, ви саме можете судити, наскільки відповідає дійсності, коли там низка доходів є такими, які, очевидно, не відповідають тим заявам, які зроблені. Або будуть підвищувати податки, тоді можна зрозуміти короткострокове збільшення надходження. Або буде додаткова інфляція, да? Але якщо в рамках тих передумов, які озвучені, то, безумовно, мені, як економісту, не зрозуміло, звідки візьмуться такі доходи. Тобто доходи викликають суттєві питання, їх реалістичність. Зрозуміло. Ну, давайте тоді до тих 15 пунктів перейдемо. Да, значить, ми з фракцією Радикальної партії з Олегом Ляшком запропонували 15 законодавчих ініціатив, які дозволять, з одного боку, підвищити соціальний захист населення і соціальні стандарти, з іншого боку, забезпечити надходження реальних до державного бюджету. Щодо видаткової частини, то першочерговим є захист конституційних прав громадян. Сьогодні півмільйони українців живуть на соціальну допомогу та пенсію менше 1000 гривень на місяць. Ви тільки вдумайтесь, це люди з інвалідністю першої, другої, третьої груп, це пенсіонери, це жінки, які достроково вийшли на пенсію, бо не мали роботи. Ми внесли законодавчу ініціативу, щоб це виправити і щоб відновити індексацію соціальних виплат. Це, безумовно, безоплатні лікарські засоби для літніх людей, це безоплатна диспансеризація. Це те, що сьогодні має бути закладено в бюджеті як константа. Це не може навіть обговорюватись, чи це робити, чи ні, адже це є конституційний обов'язок держави. Але для того, щоб це було, це брати? Правильне питання, звідки гроші? Для цього
того, щоб це було, ми запропонували понад 10 потужних промислових інвестиційних законодавчих ініціатив. Низка з них мають розглянути бути вже наступного тижня в парламенті. Це експортно-кредитне агентство для того, щоб українським виробникам, машинобудівникам, літакобудівникам, кораблебудівникам допомогти вийти на зовнішні ринки, надати їм дешевші кредити, надати гарантування, страхування експортних контрактів. Сьогодні тільки 3 країни в Європі, де немає експортно-кредитного агентства. Це Молдова, Албанія і Україна. От ми хочемо Україну вивести цього клубу трьох країн. Ну, ви ж розумієте, що через корупційну складову в Україні, яка є традиційною, ніхто не захоче відкривати отак от просто ринок. Що значить відкрити ринок? Це мова йде про європейський формат підтримки власного виробника. Так роблять всі європейські країни. Україна не має бути виключенням. Тим більше, що ми показуємо, де взяти кошти. В Світового банку є кошти, які готові виділяти, в тому числі на стимулювання українського експорту. Тому це питання відповідальність української влади. Друга дуже важлива ініціатива – це індустріальні парки. Це створити в Україні такі майданчики зі спеціальним стимулюючим режимом оподаткування для того, щоб інвесторам було вигідно прийти не в Польщу, Туреччину, Словаччину, в Україну, тут розгорнути виробництво, тут дати робочі місця, тут сплачувати податки, наповнювати бюджетом. Це безумовно низка, я хочу ще наголосити, низка галузевих ініціатив щодо підтримки деревообробної галузі, бо ми обов'язково збережемо мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми прийняли в парламенті на 10 років, але тепер потрібно здешевити деревообробне обладнання, тепер потрібно прийняти стратегічні закони про заборону, наприклад, приватизації Турбоатому, який сьогодні дає величезні прибутки до бюджету. Треба зробити реструктуризація заборгованості Південмашу. Тобто треба розвивати власну промисловість, а не набирати закордонні кредити, зливаючи майбутнє української економіки, української екології. Дуже показовим, до речі, є приклад спроба уряду сьогодні відмінити закон про мораторій на вивіз лісу-кругляку з України. Тобто уряд сьогодні хоче за 600 мільйонів євро європейського кредиту відмінити цей закон. Фракція Радикальної партії наполягає, ми не дамо це зробити, бо бачите, лисі Карпати, держава не має жодної копійки, люди не мають роботи, їдуть в Польщу. У мене на столі стоять шахи, які зроблені в Польщі з української деревини українцями-заробітчанами, тому що це просто абсолютно ганебна політика. І при тому ці шахи потім куплені за євро, а євро ми позичаємо в МВФ і Євросоюзу. Тому, щоб це змінити, абсурд, ми наполягаємо на радикальній зміні економічної політики уряду. І, до речі, я хочу наголосити, що бюджет – це, по суті, є тільки продовження економічної політики уряду і імплементація його філософії. Так от сьогодні наша позиція – це зміна філософії економічної політики, перш за все. Хочу повернутися, ви продовжите, але я хочу повернутися до теми індустріальних парків. Власне, про них мова, наскільки я пам'ятаю, почала йти ще за президентства Віктора Ющенка. І досі ця ініціатива, по суті, не розвинута. Чому так? І за рахунок чого ви плануєте її все-таки зреалізувати? Тобто, що змінилося в країні з того часу? Дійсно так. Я думаю, що змінилося на сьогодні розуміння. Я думаю, що навіть якщо ми подивимося на досвід нашого сусіда Польщі, де ВВП на душу населення в 2,5-3 рази більше, ніж у нас, а ще в 90-му році в нас був одинаковий рівень економічного розвитку, то сьогодні в Польщі працюють і вільні економічні зони, ті ж індустріальні парки, працює Державний банк відбудови і розвитку, який ми пропонуємо створити в Україні, працює експортно-кредитне агентство КУКЕ і інші інститути, через які вони розвивають свою економіку. Більш того, вони беруть кошти Європейського Союзу, використовують через ці інструменти для того, щоб розвивати свою економіку, створювати середовище для підприємництва, випускати готовий продукт, а не сировину. Тому я сьогодні вбачаю в парламенті критичну масу однодумців, які розуміють, що без таких проєктів, як індустріальні парки, експортно-кредитне агентство, агентство підтримки малого бізнесу, Державний банк відбудови і розвитку, без них Україна буде не суб'єктом, а тільки об'єктом міжнародної політики. Нас будуть розглядати як просто джерело надходження ресурсів. Нас будуть брати за безцінь ліс-кругляк, металобрухт. З України будуть вивозити, продовжувати талановитих освічених людей, і вони потім в інших країнах будуть створювати готовий продукт. Так от, щоб це змінити, щоб тут були робочі місця, тут були податки, а тоді буде і заробітна платня, пенсія, і тоді не буде питання, чого в бюджеті дуті доходи закладені. Доходи мають бути реальні за рахунок податків зі зростання, а не за рахунок закордонних кредитів, роздування інфляції. Тому оце принципова позиція фракції Радикальної партії – піти сьогодні шляхом, яким колись пішла в тому числі Європа. І ці проекти створити в Україні, щоб вони діяли в абсолютно прозорий ринковий спосіб, щоб вони були підконтрольні і громадськості, і закордонним донорам, які будуть давати на це кошти. Але сьогодні Україні потрібно не те, що пропонує Міжнародний валютний фонд. Трошки коштів на виживання, щоб кілька місяців протримати. Сьогодні Україні потрібні кошти на розвиток, такі, які дає Світовий банк, такі, які готові давати
передавати інші країни, Японія, Норвегія і інші, але для того ми маємо допомогти самі собі. Ми маємо створити ці інструменти, щоб показати, що ці кошти підуть в прозорий спосіб на розвиток країни і на створення інвестиційних можливостей і для українських підприємців, і для закордонних. Це є взаємовиграшна історія. Пане Вікторе, тоді питання суто політичне. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка не входить до більшості. Більшість сформували Народний фронт і Блок Петра Порошенка. Отже, шанси які на те, що ці 15 законодавчих ініціатив будуть прийняті? Я вважаю, що достатньо великі, адже знадобляться голоси коаліції для того, щоб приймати бюджет, а ми не будемо приймати бюджет в тому вигляді, в якому він є сьогодні. Ми наполягаємо на тому, щоб ми змінили оці підвалини економічної політики, пропонуємо конкретні механізми. Більш того, співавторами по дуже багатьох законопроєктах є також депутати з інших фракцій та груп, тобто вони ініційовані фракцією Радикальної партії, але підтримані іншими фракціями та групами, бо вони розуміють, що це міжнародний досвід, це фахова професійна позиція, і є люди і в інших фракціях та групах, які не хочуть бачити Україну сировинним додатком інших країн світу. Тому я вважаю, що шанси є достатньо високі, і вже наступного тижня ми вибрали фракцію Радикальної партії, що буде проведений в парламенті День української промисловості, низка таких законів, які я тільки що назвав, і про індустріальні парки, і про замороження на 2 роки земельного податку для того, щоб врятувати українське машинобудування, дати йому хоча б трошки дихати, і про підтримку деревообробної галузі, здешевлення деревообробного обладнання, щоб по всій Україні створювалися робочі місця в меблевій, паперовій промисловості, щоб наша деревина ставала готовим продуктом у нас в країні. І низка інших стратегічних промислових законопроєктів, які я назвав, які ви назвали, вони мають бути прийняті. Безумовно, я думаю, що найгостріша буде точитися дискусія навколо продовження мораторію на купівлю-продаж сільськогосподарської землі, адже це також є принципова вимога фракції Радикальної партії. Ми вважаємо, що продавати за кордон треба готовий продукт, а не сировину, тим більше не землю, і тим більше не втрачати наших людей, українців, щоб вони їхали заробітчанами за кордон. Для того потрібно дешевші кредити, стимулюючі оподаткування, захист подолання корупції, і це все всередині країни дасть промисловий розвиток, тоді дійсно це буде європейський шлях розвитку, а не так, як сьогодні. Сьогодні країна набирає кредити, а нам кажуть, що це успіх реформ. Сьогодні піднімають тарифи, кажуть, що це успіх реформ. Та нам треба європейські зарплати, а щоб були європейські зарплати, потрібна європейська промисловість. От про зарплати. В цьому проєкті бюджету передбачено збільшення мінімальної зарплати на 10%, тобто так, до 1762 гривень. Уряд має підстави декларувати, що ось ми підвищили зарплати. Але, по суті, це мізер, так? Ну, як прожити місяць на 1762 гривень? Тут навіть питання не тільки в тому, що це мізер. Це, безумовно, абсолютно мізер. Питання в тому, що якщо не міняти сьогодні економічну політику і модель економіки країни, то ці навіть підвищені на оці 160 гривень ганебні за рік, вони будуть повністю жерти інфляцію. Розумієте? Тобто уряд сьогодні може підвищувати на 10, на 20%. Але якщо не буде працювати власна промисловість, якщо вони будуть продовжувати тримати штучно курс гривні за рахунок кредитів МВФ, то розумієте, це як склянка горілки для п'яниці. Да? Тобто тимчасово почуваєшся краще, але потім стає дуже важко. Тому сьогодні треба міняти економічну політику для того, щоб підвищення соціальних стандартів і на 10, і на 20, і на 30%, щоб воно не було жерти інфляцію, щоб люди розуміли, що вони на ці кошти можуть реально в крамниці придбати більше. Бо якщо підвищується, наприклад, мінімальна заробітна платня на 10%, ціни на а ціни зростуть, вибачте, на 15-20%, якщо не розвивати власну промисловість, то скажіть, що це як не популізм, з яким так бореться і критикує влада? От я вважаю, що сьогодні влада має боротися не з популізмом і не з настроями людей на вулиці, а боротися з бідністю. Бо, вибачте, я вчора гуляв з дружиною і з родиною в парку, і підходить літня людина і каже: «Добре, що в мене немає родини». Я кажу: «Як це?» Каже, ну, якщо було б за що забезпечувати, я би не прогодував. Він мені каже: я будував Київ, я працював все життя кам'янарем, а сьогодні я маю заробітну платню $40. Я вижу, що він намагається виглядати охайно, якось це тримати, розумієте? Тобто і сьогодні на таке життя приречені сотні тисяч українців. Так ми даємо конкретні законопроекти, через які це виправити. Скажіть, якщо ця влада не буде згоджуватися на наші пропозиції, то чого варта ця влада, чого вартий цей бюджет і чого вартий цей парламент? Тому я абсолютно впевнений, що ми будемо виборювати і нас будуть змушені підтримувати і колеги по парламенту. Давайте так, аби резюмувати ще одне запитання по бюджету. В ньому закладений дефіцит на рівні 3%. З того всього, що ви сказали, я так розумію, що цей дефіцит є нереалістичний, він буде набагато більшим.
Безумовно, якщо виходити з того, що не будуть отримані ці додаткові надходження, про які ми казали, то дефіцит може виявитися більшим. Питання мають не тільки формальний розмір дефіциту, важливо дуже якість надходження. Тобто, от якість, на чому я наполягаю? От подивіться, якщо цей графік ви подивитесь, да, то оця блакитна крива, да, це надходження до державного бюджету, податку на прибуток. Да? Тобто, ви бачите, що з кожним роком йде падіння, причому це падіння в гривні. Тобто українська економіка працює все гірше і все менше податків підприємці здатні сплачувати до бюджету. Разом з тим, обслуговування держборгу, тобто ті видатки, які ми платимо і Міжнародному валютному фонду, і іншим нашим донорам, кредиторам, да, то вони зростають просто в геометричній прогресії. І ви бачите, що нам треба зробити, щоб ці криви помінялися місцями. Бо поки ми цього не зробимо, модель країни, по суті, є економічно нежиттєздайною. Тому це крахова. Більш того, я як економіст, не просто як заступник лідера фракції Радикальної партії чи голова комітету промполітики, я стверджую, що якщо не поміняти економічну модель держави сьогодні, не зробити ставку на власну промисловість, на власне підприємництво, на створення готового продукту, на створення в Україні робочих місць, то країна крокує до дефолту. Незважаючи на всі переможні реляції, що ми, мовляв, отримали новий кредит МВФ, і це є успіх реформ, ні, успішні країни не отримують кредитів МВФ, бо вони живуть за рахунок податків, які сплачують власні підприємці. Так от Україна має здобути таку саму економічну політику, як Польща, як Туреччина, як Словаччина. Я вже не кажу про країни азійські, які успішно розвинули свою економіку. Це хороший висновок, пане Вікторе. Я вам дякую за розмову. Дякую за запрошення. З нами був народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка, пан Віктор Галасюк. І ми говорили про проект бюджету на 2017 рік. Дякую, що нас дивилися. На все добре.